Доброго ранку всім, хто ще цікавиться футболом після виліту збірної України з тріском і плеском з Євро-2016. Якщо ви дивитеся цей матеріал, значить ви справжні футбольні уболівальники. І цей випуск я присвячую вам, тим, хто навіть коли тобі не дають автографа, усе одно підтримує кумірів. Ну, скажем, удачи не хватило, потому что не могли забить первыми. А так, в принципе, превосходно играли. Удачи им. Останній український день на чемпіонаті Європи розпочався в Марселі саме з фанатів. Проте ні, не українських, знову з фанатів наших суперників. Є одна передматчева особливість поєдинків збірної України. Кожен раз ми програємо у кількості болівальників. У Лілі значно програли німцям, в Ліоні абсолютно точно програли ірландцям. І ось перед матчем в Марселі я бачу, що тут суто польська. І ви знаєте, мені доводиться дуже складно вишукувати наших жовтеньких веселих каченят у цьому біло-червоному морі. Десь там бачу йдуть наші. Візуально жовтих веселих каченят на вулицях міста було не більше тисячі, в той час як з'явилася статистика про 20 тисяч поляків. Я дорожив кожною думкою українця. Чекаємо, хоч гол, хоч я б заб'ю. Я хочу б три забили. От чесно, от так хочеться, щоб Ярмоленко після цієї гри з ірландцями, я сидів просто, він кожен раз виходив на мене, я йому говорив, уйди сам. Він не виходив і не забив. От по сьогодні відіграється. Ближче до стадіону пропорція почала вирівнюватися. Проспектом Прадо пройшла хода українців. Руська дурба! І тут вперше пролунала інформація про сутичку. Це відео і ось ці фото розмістило в твіттері «Хуліган з тебе». Однак то були люди без атрибутики. Подальший мій маршрут уболівальницьким загалом довів протилежне. Українці та поляки – друзі. Хто не скаче, той москалик! Третій поспіль сухий програш висмоктав чи не весь позитив із уяви уболівальників. Пішла в хід похмура аналітика з траурними прогнозами. Треба займатися дитячим футболом. І половину збірної міняти на молодих. Тимощук, це було трошки дивно на останній хвилині. Я не розумію, знову ж таки, чому називають топові футболісти в товариських матчах. Ну ніхто не грає 90 хвилин Ярмоленками, Конопрянками, давайте молодь. Наше приїхав Будьківський. Якщо прийде Шевченко, наш футбол похоронено буде навіки. Могу я, чесно. Замість Шевченка? Так. І це буде краще. Ми чи подивимося, але збірну треба тренувати. Там всю систему треба міняти. Там, починаючи від Цуркісі і закінчуючи лавкою запасних, які приїхав 10 чоловік, навіть не вийшли на поле. Для чого? Ці вболівають за тебе, купляють дорогі квітки, їдуть від Франції. Є проблеми з тими візами, але то всім байдуже. Вони заробляють гроші, наші гроші. Їздять по Мальдівам, висилають по Монако, висилають свої фотки з жінками, з дітьми. І все ж наші люди, ото люди, а надто фанати, вміють навіть трагедію перетворити на фарс. Хлопці, нам соромно за вас, що ви вийшли і нас опозорили. Грайте футбол! Михайло Іванович, до побачення! Навіть після нищівних поразок, навіть після недозабитих м'ячів, навіть після жорсткого розчарування, найголовнішою і найяскравішою частиною явища під назвою футбол є саме уболівальник. Ми все одно за Україну!